Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Сьогодні хотів би поговорити про мотивацію дій Трампа та його оточення. І ця мотивація вона стосується не тільки Венесуели та Гренландії, а й нас з вами, тобто України безпосередньо. І така мотивація має значно глибше коріння, ніж суперництво великих держав, яке буквально розгортається на наших з вами очах. Коли Трамп говорить про Венесуелу чи Гренландію, це здається далеким від України. Але насправді це прямо про нас. Бо якщо світ більше не живе за правилами, то гарантії безпеки теж перестають бути правилами. Сьогодні спробую пояснити, чому дії Трампа – це не про реалізм і не про жорстку дипломатію. Це про нову модель світу, в якій Україна не є автоматично пріоритетом. Про це все та більше я говоритиму у моєму сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, щоб активніше просувати україномовний контент у мережі. І так, чому ж старі пояснення того, що відбувається у сучасному світі, вони більше не працюють? В Україні часто кажуть, що те, що відбувається зараз, це типу як Нова Ялта, великі держави ділять світ між собою, відбувається якесь повернення імперій. Але якщо подивитися на факти, то вони кажуть зовсім інше. Візьмемо, наприклад, Венесуелу. Дії тут Сполучених Штатів можливо вважати економічно сумнівною затією. Великих економічних прибутків напряму Штатам навряд чи варто тут очікувати. Головне тут – це потреба у відповідній промисловій базі для переробки важкої венесуельської нафти, якої у Сполучених Штатів зараз явно бракує. Інший яскравий приклад – Гренландія. Реальної військової потреби для Сполучених Штатів у захопленні цього найбільшого у світі арктичного острова зараз не вбачається. США можуть там без зайвих зусиль та шуму розмістити все, що забажають з військової точки зору. Данія готова надати навіть більше можливостей для американського силового маневру тут. Якщо це про національні інтереси США йде мова, то логіки тут явно мало. Це не стосується сфер впливу, це стосується самого Трампа та деяких наближених представників його адміністрації, які хочуть продемонструвати своє домінування тут, в цьому регіоні. Отже, все це скоріше нагадує не класичний геополітичний торг, а щось інше, більш особистісне. Це демонструє зростаючу розбіжність між уявленням про національний інтерес Сполучених Штатів і тим, як Трамп насправді діє на глобальній арені. Багато кроків, які робить зараз Трамп, вони не вважаються необхідними. Фактично, тут мова не йде про нову доктрину Монро у стилі Трампа, так звану доктрину Донро. Це щось інше. Це не про сфери впливу та великодержавне суперництво. Американські політологи називають це неороялізмом, тобто появою нової політики нових королів. Це глобальна система, у якій домінує суперництво невеликої групи лідерів та пов'язаних з ними гіпереліт, або клік, якщо можна так сказати, що прагнуть здобути багатство або статус особисто для себе. У таких режимах система стримувань і противаг руйнується. У лідерів залишається дуже мало обмежень, а рішення всі ухвалюються під впливом фракцій, невеликі групи еліт, які лобіюють власні, часто дуже різні інтереси. У Венесуелі, наприклад, є табір Рубіо, табір Міллера, старшого політичного радника Трампа, а також люди, зацікавлені в енергоресурсах чи критичних мінералах. Усі вони мають різний вплив і чекають моменту, коли лідер схвалить саме їхній інтерес. Це все призводить до імпульсивних рішень і зовсім іншого типу політики. В цій політиці національні інтереси як такі просто відсутні. Немає значення, чи зміцнюється державу, чи ні. Важливо лише те, чи можна з цього витягнути якісь ресурси для цієї вузької кліки. Що це означає на практиці? Держава більше не є суб'єктом міжнародних процесів у їх чистому прояві. Є лідер і його кліка чи найближче оточення. Всі рішення ухвалюються не через інститути, а через лояльність до суверена. У такому світі будь-які договори, двосторонні, багатосторонні, не є святими. Союзники всі умовні і тимчасові, а гарантії вони також всі тимчасові. Для України це все досить погані новини. Вся робота над договорами та угодами може стати марною в один простий момент. Як це не диво, але у діях Сполучених Штатів у Венесуелі можливо побачити нариси майбутньої моделі для України. Подивімося уважно. У Венесуелі ніхто не змінює режим, ніхто не будує демократію, ніхто не вкладається у стабільність. Зате усі ресурси беруться під контроль, і далі вони розподіляються між своїми. Це логіка. І логіка ця не захистити країну,
а витиснути з неї максимум. А тепер запитання до нас, українців. Хто ми в цій системі? Союзники чи актив? У діях США в Гренландії також можливо побачити спільний сигнал для України. Гренландія показує одне. Навіть союзники не захищені від тиску. Формальні домовленості, вони є другорядними. Це сигнал не Данії, це сигнал усім, у тому числі і нам. Якщо можна тиснути на союзника, то що вже говорити про країну, яка вже 4-й рік перебуває у стані війни? Поява неороялістичного стилю правління, вона характерна не тільки для Сполучених Штатів, а для держав Перської затоки, Росії, Угорщини, Туреччини. Менше вона проявляється в Китаї, де легітимність режиму значною мірою побудована на боротьбі з корупцією. Для Росії такий світ неороялізму, він просто ідеальний. Немає правил, немає червоних ліній, є лише торг. У такому світі Путін, він не ізгой, а учасник переговорів, який теж може запропонувати ресурси, вплив, поступки. Тут також активно використовується дзеркальна схема залучення близьких до Путіна російських бізнес-еліт. За таких умов Україна ризикує стати предметом торгу, а не стороною перемови. Тепер про головний ризик для України. Найбільша небезпека криється не в Трампі. Найбільша небезпека – це неправильна діагностика поточного стану речей. Якщо ми думаємо, що все це тимчасово, що він блефує, це традиційна політика і так далі, то ми готуємося до світу, якого фактично більше не існує. Що це все для нас означає? У світі неороялізму виживають не ті, у кого є папери, договори, угоди, гарантії, а ті, хто критично необхідний. Для України це означає максимальна суб'єктність, жорстка позиція, власна цінність, а не лише апеляція до правил. Бо у світі без правил виживає не той, хто правий, а виживають потрібні. Це не прогноз, це попередження. І питання тепер не в тому, чи подобається нам цей світ, а в тому, чи готові ми в ньому діяти і діяти відповідним чином, щоб бути дійсно потрібними, як Сполученим Штатам, так і Європі, але в тій ролі, яку нам готують чи пропонують. Про цю роль України та що ми маємо робити у новому світі неороялізму, я більш детальніше розповім у моєму наступному відео. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.